Десь вон з башню одірвало, з боку на. Де красиво горять під. На Луганщині наші повертають свої позиції після легендарної Білогорівки, яка стала ще однією Чорнобаївкою для окупантів, під контролем України ще 7 населених пунктів Сватівського району. Незважаючи на резонанс, ми не одразу повідомили про вигнання окупантів з населених пунктів Луганщини. Тривали стабілізаційні заходи, як і в інших селах, в які увійшли наші військові. Наразі всі 7 населених пунктів повністю контролюються Україною. Це села Новолюбівка, Невське, Греківка, Новоєгорівка, Надія, Андріївка і Стельмахівка. Сватівський район з одного боку межує з визволеними районами Харківщини, а з іншого – через Кремінський напрямок із підконтрольним нам Донецьким лиманом. Тож російські війська тут організували першу лінію оборони, яка тріщить. Траса між Сватовим та Кремінною під контролем ЗСУ. Логістичні маршрути окупантів тут порушені. В районі населеного пункту Сватове ворог підірвав залізничний та автомобільний мостові переходи. У Сватовому, Креміні, Старобільську та Новоїдарі російські війська ввели спецперепустки для місцевих і випускають за межі населених пунктів лише за їх наявності. Блокпости установили вздовж траси Сватове-Луганськ, на в'їздах-виїздах з райцентрів. Останній перед Луганськом у щасті. Тут росіяни маринують своїх та так званих ЛНРівських дезертирів. Так. Кому-то вже становиться плохо, тому що не витримує. Третій сутки ми без води, без продовольства. Ну, нам не допомагають. Нас тільки запугивають. У Старобільську окупанти гатили по околицях, ймовірно, пристрілюються, адже поряд так званий Підгорівський міст, через який загарбники тікатимуть. Із перевальського села Малоіванівка, яке під окупацією з 2014 року, росіяни пускають ракети у бік українських військ. На Донеччині вибухи лунали в районі села Андріївка за півсотню кілометрів від Маріуполя. Це район залізничної станції Карань. Логістично-перевалочного центру росіян тут більше немає. А чого нас тут, а вас відкуди-то? Или туда ракеты летят? Видали? А вы видели? Мы стояли, мы присели ее. Ну мы в доме. У звільненому від росіян лимані поліція ексгумувала 20 тіл на місці масового поховання. Вибухотехніки працюють на місці та перевіряємо екіпірування покійних. Для того, щоб там не знаходилось нічого вибухонебезпечного. Розкопки тривають на двох локаціях. За попередньою інформацією, в одній поховано близько 200 цивільних, інша є братською могилою військовослужбовців ЗСУ. Серед жертв терористів з Росії є діти. Зараз тривають на місці слідчі дії, оглядаються тіла, після чого будуть вилучені з могил та направлені на судово-медичний розгляд для подальшого встановлення причини смерті. Ми маємо інформацію про інші теж масові місця поховання осіб, як цивільних, так і військових Збройних сил України. Бахмут і далі зазнає масованого обстрілу з боку російської армії. Цивільна інфраструктура та житла людей окупанти знищують у першу чергу. Широка 4, льотик тільки що. У Бахмуті зруйновано безліч об'єктів міської інфраструктури, підприємства, лінії електропередач, багатоповерхові та приватні будинки. Зруйновані мости через місцеву річку. Волонтери доправляють усе необхідне з одного берега на інший. Батянь, я вам оставлю хліб, а ви роздайте, пожалуйста, хорошо своїм знайомим. Окупанти протягом минулої доби штурмували східні околиці Бахмута та села на південь від міста. Важкі бої були в районі Веселої Долини та Зайцевого, Миколаївки, Одрадівки. Ай-яй-яй-яй. Ну, внутрі все деревом вже обшито було. О, та оторвало все. Окупанти замінували місцевість в районі Берестового. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстріляно райони населених пунктів Авдіївка, Кам'янка, Водяне, Первомайське, Піски, Красногорівка та Мар'їнка.
Вночі російські війська обстріляли Слов'янськ, влучання у приватний сектор. У будинку, де мешкали троє дорослих та дитина, вижив лише 12-річний хлопчик. Його вибуховою хвилею винесло з будинку. Пряме влучення в будинок приватний. Сім'я загибла, але дитина, яка мешкала в будинку, вижила. Зруйновані будинки поруч. Два поранених, чотири загиблих. На Донбасі ворог здійснює мінування населених пунктів і мостів. І це свідчить про те, що ворог очікує наступу наших оборонців. Це вам москалі погані. За кожного вбитого українця, за кожну знедолену родину. З вірою Збройні Сили України, Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.